Співець пишно займались багряні зорі на навесні, Любо лилися в пташиному хорі пісні голосні, грала промінням ясним самоцвітом порання роса, і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою пахом вродливиця пишна, красила садок. А Соловейко, троянді вродливій, так любо співав, голосом дивним співець чарівливий, садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вольготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, Місяць холоднє кида проміння з далека луна. Пугача віщого його кр... гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їни, ох, де ж він, нема. Вирій полинов, де вічна весна, натхненний співець, вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо й смутно, кругом на просторі, Мігаю сумний, Кинув співець тебе в тузі та в горі Тебе і край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухим, вітер зітха, мов дріада сумує, і з жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого чому? Може б, та щира горячая мова зломила зиму. І розлягалась б завжди по гаю ясна голосна пісня розквітла б у рідному краю нова весна. Та, хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.